На нього буде ставитись кулемет, і за допомогою того кулемета будуть збиватися шахеди, ракети всякі, які летять на всю Україну. Водій кулеметного взводу області Роман говорить про автомобіль, який сьогодні разом із побратимами отримав від волонтерів. Це пікап Mitsubishi L200. Військовий каже, автівка придатна для їх роботи, надійна і прохідна. Ці машини будуть заїжджати, скажімо так, не по асфальті будуть їздити, а будуть їздити по болотах, по полях. В основному. Автомобіль для військових, зі слів волонтера Олександра Бауріна, пригнали з-під німецького кордону. Відремонтований, було замінено елементи ходової частини, був зроблений капітальний ремонт двигуна, для того, щоб наші військові не спинялися, а нищили шахеди, ракети і все, що летить в нашу домівку. Пікап, розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик, придбали за спільно зібрані кошти. Зараз кожним днем стає все складніше закривати збори, тому що хтось втомився, хтось розпилюється на зборах, хтось не має можливості. І лише завдяки такій дійсно менеджерській історії, коли нам вдалося об'єднати кожного небайдужого, коли нам вдалося залучити бізнес, коли нам вдалося залучити великі пабліки місцеві, коли вдалося залучити блогерів, які допомагали так само цей збір рухати, нам вдалося його закрити. Один із тих, хто долучився до збору коштів на автівку – блогер Сергій Савчук. Наша задача була зробити так, аби про збір дізналося якомога більше людей. Ми зняли гумористичний ролик, його побачила велика кількість людей. Треба біля моєї хати повідкидати сніг. Це саме головне з цього списку. Ну і скинути пару гривень на пікап, бо вони на ППО то збирають. Допоможіть захистити наше місто. Закриємо небо над Хмельницьким. Долучайтесь! Майстер-клас із перукарського мистецтва за донат організувала власниця одного з місцевих салонів краси Анна Ткачук. Так підрахувала, зібрали на авто ще 17 тисяч гривень. У нас навіть є донат одного майстра з Чикаго, яка не прилетіла, але вона просто забронювала своє місце, воно для неї було, і вона скинула такий. Дуже класний донат. Загалом автомобіль обійшовся волонтерам у 260 тисяч гривень, розповіла Катерина Луцик. Із її слів, за 35 тисяч гривень до нього ще придбали прожектор, до збору на який долучилися навчальні заклади міста. Серед них – хмельницькі початкові школи номер 1 і 4, розповіла директорка 4-ї школи Інна Шпичко. Ми швидко оголосили акцію «Світло для ППО» і буквально за тиждень часу ми зібрали суму, донатили і діти, і батьки, і працівники. З радістю передаю вам ключі від цього автомобіля. Це третій автомобіль, який волонтери передали для підрозділу протиповітряної оборони. Зі слів Катерини Луцик, на них витратили 750 тисяч гривень, які зібрали за півтора місяці. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.